Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Майже 3 мільйони українців імунізувалися у липні від COVID-19. Це майже на 250 тисяч більше, ніж за всі попередні місяці разом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом вакцинувалися приблизно 5 мільйонів 800 тисяч громадян. За даними очільника МОЗ, дельта-штам коронавірусу вже в Україні, а щеплення – єдиний ефективний спосіб запобігти тяжкому перебігу хвороби та смерті. Посадовець нагадав, записатися на вакцинацію можна в пунктах щеплення, які діють у більшості закладів первинної медичної допомоги, зателефонувавши в реєстратуру. А також за телефоном чи онлайн можна зареєструватися до центрів масової вакцинації. Повний перелік закладів з адресами і телефонами на сайті list.covid19.gov.ua. Pfizer і Moderna підвищили ціни на вакцини проти COVID-19 для ЄС. Про це повідомляє Financial Times. Зокрема, Pfizer подорожчала на 25%. Тепер ціна однієї дози – 19,5 євро замість 15,5. Водночас Moderna додала в ціні приблизно 10%. Вартість вакцини зараз – $25.50. У матеріалі йдеться також третя фаза випробувань вакцин Pfizer і Moderna – показала більш високу ефективність цих препаратів порівняно з вакцинами компанії AstraZeneca і Johnson & Johnson. Тож Європейська комісія та уряди країн Єврозони погодилися на нову ціну, щоб забезпечити підтверджені поставки з європейських заводів-виробників. Пігментні плями, сухість та висипання. Літня спека, мінімум вологи, сонце стають випробуванням для шкіри. Для збереження свіжості і молодості обличчя варто подбати про його захист, кажуть спеціалісти. А от як доглядати за шкірою влітку – у нашому наступному сюжеті. Із проблемами зі шкірою влітку знайома дніпрянка Валерія Майна. Каже, на сонці шкіра стає сухою. На додачу ще висипання з'являються через носіння масок. Піт, який активно утворюється під маскою, сідає на шкірі, закупорюючи пори. Вирішити проблему допоміг особливий догляд. Кожне літо я починаю активно, усилено користуватися увлажняючими средствами, тому що це допомагає убрати сухость в кожі, вона там не шелушиться, нічого такого не відбувається з нею, плюс стягнутість убирає. Ну і, звісно, же каждый день, особенно летом, в жару, когда кожа очень сильно еще и жирнится, нужно пользоваться матирующими салфетками. Влітку шкіра потребує особливого догляду, кажуть спеціалісти. Окрім довкілля, на шкіру шкідливо впливають ще й ультрафіолетові промені. Тому перед виходом з дому треба наносити на обличчя креми з сонцезахисним фактором не менше 50. Особливість літнього виходу заключається в тому, що вам необхідно дважды в день умиватися, дважды в день протирать кожу тоником. Если среди дня вы видите на своей коже жирный блеск, обязательно промакивайте его одноразовыми салфетками. Ни в коем случае не тереть лишний раз и не трогать кожу грязными руками. А тим, хто полюбляє влітку макіяж, не варто зловживати тональним кремом і пудрою, радить візажистка Ангеліна Холодна. Щільний тональний крем слід замінити на легкий, на водній основі. Обращайте увагу на тональний крем, де в составі буде на першому місці вода. Тобто це значить, що він більш легкий, більш флюїдний. На баночці буде написано «Hydration», високий SPF, це теж добре для літа. Тож, аби влітку шкіра залишалася здоровою, користуйте щодня захисним кремом, пийте не менше 2 літрів рідини та менше перебувайте під відкритими сонячними променями. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Зберегти ліси і не зашкодити довкіллю. ДСНСники Кам'янського провели рейд лісовими масивами, де поспілкувалися з відпочивальниками. Нагадали їм правила пожежної безпеки та розказали, як поводитися, щоб не спровокувати пожежу. А ще кожному співрозмовнику вручили листівки пам'ятки. У рейді з рятувальниками побував наш В'ячеслав Куліш.
Нагадуємо, що випалювання сухої трави, а також необережне поводження в екосистемах, в лісах, зелених насадженнях – це злочин, карається кримінальною відповідальністю. Так розпочинаються профілактичні рейди надзвичайників у лісових масивах Кам'янського, де у спекотну погоду збираються місцеві жителі. Серед них є 30-річний Артем. Чоловік розповідає, він прийшов не розпалювати багаття чи смажити шашлики, а просто побути на самоті і подихати свіжим повітрям. Але як поводитися в разі надзвичайно ситуации знает. Вообще нежелательно разводить лишний огонь без надобности. А если там что-то пожарить, это расчистить полянку, сделать все как положено. И все после себя убрать, затушить все. В случае чего звонить 101. Якщо не справились з огнем. На вулиці спека, від неї ніде не сховатися, тож і у лісі людей небагато. Наприклад, Тетяна прийшла помалуватися пейзажем і помалювати. Водночас кам'янчанин Микола розпалює мангал, хоче відпочити з родиною. Розповідає, вони часто проводять так своє дозвілля, але завжди дотримуються правил безпеки. Пользуємося мангалом, тому нам чуть проще. Ми там або в ямку, або затушили, тобто ми після себе не залишаємо. Такі профілактичні рейди ДСНСники проводять щотижня. Розповідають, з початку року у Кам'янському зафіксували 204 пожежі на відкритих територіях та в лісових масивах. Вони завдали збитків на 13 мільйонів гривень. В літній період досить часто виникають дані пожежі, тому попередження про виникнення надзвичайних ситуацій пожеж в лісах, у якихось інших відкритих територіях, на полях, ми намагаємося якомога більше інформувати населення про те, яку небезпеку несуть дані пожежі, і також про те, що за це, відповідно, є адміністративна відповідальність. І відповідальність за нанесення шкоди довкіллю або знищення лісових масивів у березні 2021 року посилили, кажуть надзвичайники. За порушення правил пожежної безпеки у зелених зонах штрафи зараз досягають 17 тисяч гривень. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Легені планети набирають повітря. На Дніпропетровщині з початку 2021 року озеленили вже 200 гектарів. На них висадили понад мільйон молодих дерев, здебільшого дуб, сосну, акацію та клени. Про це повідомили в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Загалом цьогоріч у регіоні планують відновити 315 гектарів лісу. Разом з тим відбувається і природне заліснення. Щороку в області з'являється до 50 гектарів нових масивів. У лісництві, кажуть, добре розростається акація, тополя та верба. І до новин з Токіо. Боролася до останнього. Українська стрибунка Марина Бех-Романчук була однією з претенденток на медаль в Токіо. Їй вистачило однієї успішної спроби для того, щоб пройти у фінал стрибків у довжину. Спортсменка була другим номером світового рейтингу, але у вирішальних спробах зробила 5 заступів, і це завадило українці поборотися за призові місця. У фіналі Олімпіади 2020 стрибунка фінішувала 5-ю, до нагороди їй не вистачило 9 сантиметрів. Спортсмени з Дніпра завоювали срібло у командному заліку на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту. Україна там представила збірна, яку сформували з вихованців Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу. Вік учасників – до 14 років. В особистому заліку гарний результат показала дніпрянка Марія Попова. Вона здобула золото у фігурному катанні та багатоборстві, а також срібло у трампліні. А от 11-річний спортсмен Михайло Михайличенко виконав норматив майстра спорту України з фігурного катання. На цьому у мене поки що все. Бажаю вам вдалого дня. От більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.